Можно такой по камере лепить. Харків'яни, аплодуємо. Третій поєдинок завершено. Особлива підтримка для нашого харківського боксера. Давайте йому гучно поаплодуємо, подякуємо, що в день свого міста сьогодні він знаходиться у ринзі. Чия! Це результат, який супроводжуємо облесками, харків'яни. Дякуємо нашим спортсменам Нікову. Ніколай, Болгарія, Давтян, Дині, Харків. Ось ваші оплески нашому рефері. Антонов Красимир. Зустрічаємо оплесками цього боксера. У синьому кутку боксер з Вінниці, Україна.